пенсійна реформа стартувала в Україні у 2011 році. Спочатку зміни торкнулися пенсійного віку жінок. Нагадаємо, раніше законом чітко визначалися межі працездатного віку. А це від 16 років до 55 жінки, а чоловіки – до 60 років. Ну, по-моєму, десь 62 жінки чи 65, точно не знаю. А який стаж для цього треба, чи знаєте? До 30 років, по-моєму. Ну, 55, 60, я так думаю. А стаж який для цього треба мати? 20 25, як раніше. Я не знаю, по-другому я не знаю. 60, я думаю, 30-35 стажу мати, так. Да. Для України нормально. Тому що кожен день тільки думаєш, як би вижити, а що пенсія. Я от на пенсії пішов робити на завод, на тяжку роботу. Жінки в 60, а чоловіки в 65. 30 років стажу для жінок і 35 для мужчин. Много дуже хворіють людей, вони не доживають до того возрасту. Зараз у 60 років жінки і 65 років чоловіки. Так. А стажу скільки? 35 років. На жаль, не знаю, ще не встиг послідкувати. Думаю, що люди в моєму віці не дуже вже думають про те, що колись вони будуть пенсію отримувати. І хоча б тут в Україні. Це якось запитання дуже таке, якби гнучке на сьогодні. Виходить, ніхто з опитаних чітко не знає, ні у скільки років виходити на пенсію, ні стаж, який для цього потрібен. Воно й не дивно, адже пенсійна реформа стартувала рівно 7 років тому і триває дотепер. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися за консультацією до фахівців. Вік виходу на пенсію чоловікам 60 років. Жінки на сьогоднішній день, у них іде реформа для жінок, відбулася іще у жовтні 2011 року. Із 55 років до 60 років кожний рік на пів року збільшується пенсійний вік. Тобто сьогодні жінки, які народилися з 1 жовтня 1959 року по 31 березня 1960 року, йдуть на пенсію 58,5 років. А жінки, які народилися з 1 квітня по 30 вересня 1960 року, вийдуть на пенсію вже у 59 років і так далі до 60 років, проте при умові 25-річного стажу. Для того, щоб піти на пенсію в 60 років із січня 18-го року, необхідного стажу треба мати 25 років, це у 2018 році, до 35 років. І з кожним роком цей стаж буде збільшуватися на один рік. У 2019 році необхідно буде мати 26 років, і так буде це збільшення йти до 2028 року. У 2028 року для необхідного стажу для призначення пенсії в 60 років. Люди, у яких стаж від 15 до 25 років, матимуть право виходити на пенсію у 63 роки. А пенсіонери, у яких тільки 15 років стажу, лише у 65. Однак на сьогоднішній день за наявності більше 15 років стажу пенсіонер може претендувати на державну соціальну допомогу в управлінні праці та соціального захисту населення. Для цього необхідно звернутися у пенсійний фонд, де обрахують стаж, видадуть відповідну довідку, з якою вже йти в управління праці. Варто додати, призначатися допомоги будуть лише у пільговий період до 2021 року, тому що при досягненні 63 років та набуття страхового стажу 25 років вже призначають трудову пенсію, а це вже знову у пенсійний фонд. Вони мають право докупити собі цей стаж заключенням угоди у Державній фіскальній службі. Вони звертаються до них, заключають угоду. І після 2004 року, якщо вони в цей період не працювали, не були застрахованими особами, вони мають право цей стаж закупити. 22% від мінімальної зарплати, помножений на 2, стільки коштує місяць до пенсії. На сьогодні це 1638 гривень. Варто додати, якщо людина не пенсійного віку не працює, або ж працює за кордоном, мова йде про наших заробітчан, може заключити угоду про добровільну участь у Державній фіскальній службі, за якою буде сплачувати щомісяця 22% від мінімальної зарплати. Аби отримати пенсію у майбутньому, треба подбати про офіційні доходи сьогодні. З метою виявлення порушень з боку роботодавців, усі суб'єкти господарювання протягом жовтня 2018 року перевірятимуть рейдові групи за участі представників управління державної праці, фіскальних органів та пенсійного фонду. Легалізації трудових відносин і легалізації заробітної плати. Управління дуже націлюється на це питання, тому що це наші кошти. У вересні місяці нами було проведено
такі широкомасштабної інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення міста Мукачева і Мукачівського району разом із спеціалістами і управліннями державної праці. За те, що людина працює, але не оформлена офіційно, тобто без відповідного запису у трудовій книжці, роботодавця штрафуватимуть, причому на великі суми. Так, за нелегального працівника штраф складатиме 111 тисяч гривень. Штрафні санкції стосуватимуться і зарплат у конвертах. Кожному громадянину про це треба подбати, бо він цим може себе захистити в дальнішому. Заробітна плата, отримана в конвертах, це життя для сьогодні, а в майбутньому людина може пострадати. Адже пенсія нараховується з реальних доходів, тобто з сплачених страхових внесків, а не з грошей, які людина отримає у конвертах. Якщо вона не має необхідного стажу 25 років, то вона на пенсію права не буде мати. Вона буде мати право на державну, якщо в неї більше як 15 років стажу, вона буде мати право на державну соціальну допомогу у управлінні праці. На сьогоднішній день 1435 гривень, це для і 1452, це для інвалідів, пенсія по втраті годувальника. Мінімальний розмір пенсії. Максимальний розмір пенсії це 14350 гривень. Найбільше як 10 прожиткових мінімум для непрацездатних. На сьогоднішній день прожитковий мінімум для непрацездатних складає 14435 гривень. У результаті рейдів за допомогою стягнення штрафних санкцій з роботодавців за порушення трудового законодавства наповнюватимуть бюджет пенсійного фонду. Така мобілізація коштів дасть можливість раціонально використовувати гроші на потреби пенсійного фонду. Ще один напрям реформування пенсійної системи – покращення якості обслуговування громадян та розширення їх доступу до інформації щодо пенсійного забезпечення. Хотілося б звернути увагу пенсіонерів, які отримують пенсійні виплати через Ощадбанк. Зараз діє така актуальна послуга, як електронне пенсійне посвідчення пенсіонера. Електронне пенсійне посвідчення пенсіонера – це і посвідчення, це і банківська платіжна картка, яка містить електронний цифровий підпис і дає можливість отримувати електронні документи на веб-порталі пенсійного фонду. Пенсіонер може переглянути інформацію про розмір своєї пенсії відповідно до тої електронної картки, може переглянути свою заробітну плату, якщо він іще працює, і сплачені страхові внески. Так, електронне пенсійне посвідчення можна отримати безкоштовно протягом 30 робочих днів у будь-якому відділенні Ощадбанку. Також до послуг пенсіонерів – веб-портал Пенсійного фонду України. Працюючий пенсіонер може переглянути свою зарплату, пенсію, як йому була призначена пенсія, з якої зарплати. Працюючий, просто працюючий, може проглянути свою заробітну плату, страхові внески із липня 2000 року, тобто по персоніфікованому обліку. Щоб зареєструватися на цьому веб-порталі, є два випадки. Перший випадок – це прийти до пенсійного фонду і подати заяву, або другий випадок – це зареєструватися в онлайні, якщо людина має електронно-цифровий підпис. Своєчасне призначення, перерахунок та здійснення пенсійних виплат, забезпечення додержання пенсійного законодавства, якісне обслуговування громадян, мобілізація коштів до бюджету пенсійного фонду та їх раціональне використання і забезпечення фінансової стабільності пенсійної системи. Такі пріоритети діяльності Пенсійного фонду України визначені стратегією його модернізації та розвитку до 2020 року.